Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про події дня. Новообраний президент Володимир Зеленський вступив на посаду і заявив про розпуск парламенту. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Інсулін, який мали видавати хворим безкоштовно за рахунок бюджетів, три тернопільські аптеки видаватимуть в борг. Виявилося, що фінансування на програму «Інсулін» покриває всього-навсього 30% від потреби тернополян. Військовослужбовці провели для школярів Тернопільської 26-ї школи урок мужності. Розповідали про службу на сході України. Я дізналася, що це дуже складно і що воєнним дуже важлива наша підтримка. Новообраний президент Володимир Зеленський урочисто вступив на посаду і одразу ж заявив про розпуск парламенту. Церемонія інавгурації відбулася в будівлі Верховної Ради. Приїхали попередні президенти, а також іноземні делегації. Близько 60 представників інших держав, серед них і 5 президентів. Як усе було і що сказав Володимир Зеленський у своїй промові, про це Сергій Гільді. З 8-ї ранку під будівлею Верховної Ради збираються люди. Дуже цікаво подивитися на інавгурацію новообраного президента, оскільки він декламує, що він не системи, що він не такий, як усі, на відомих людей, які приїдуть подивитися. О 10-й офіційна частина. Новообраний президент Володимир Зеленський іде в парламент Маріїнським парком. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Новообраний президент разом із парламентарями співає гімн. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук зачитує протокол результатів виборів президента. Обраним президентом України є Зеленський Володимир Олександрович. Новообраний президент присягає на вірність українському народові. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Зеленський займає президентське місце. Посвідчення президента йому вручають за трибуною і передають інші атрибути керівника держави. Новий президент виступає з промовою. Кожен з нас президент. Це не моя. Це наша спільна перемога. І кожен з нас присягнув на вірність Україні. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. У перший робочий день тижня Володимир Зеленський просить поставити на голосування кілька законопроєктів. Закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. Просить звільнити високопосадовців. Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І розпускає Раду. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні! Після президентської промови голова парламенту закриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Було весело. Дякую президенту України. Новий президент іде в Маріїнський парк на ганку, знайомиться з керівниками силових відомств та армії. Опісля відбувається церемонія підняття державного прапора. До цього в Україні провели 6 інавгурацій для попередніх 5 президентів. Спочатку урочистості проводили без президентських клейнодів, зокрема, і без булави. Як усе було і чим різнилися церемонії інавгурації попередніх президентів, знає Роксолана Бичай. Урочисто присягаю народові України. Це відео інавгурації першого президента Леоніда Кравчука. Для нього депутати і придумали саму церемонію 1991-го. Відтоді пішла традиція присягати на Пересопницькому Євангелії, одному з першодруків України.
Це відео з першої інавгурації Леоніда Кучми 1994-го. Тоді він виголошував присягу, тримаючи руку на пересопницькому Євангелії і не тримаючи на Конституції, як попередник. Урочисто присягаю народові України. Тоді ще не було президентських клейнодів, їх виготовили 99-го за два тижні, коли Кучма присягав як президент вдруге. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Церемонію тоді провели в Палаці Україна та вперше вручили українському президентові булаву. Урочисто присягаю на вірність Україні. Це кадри з інавгурації третього президента Віктора Ющенка. Вона тривала 2 години, а після він вийшов до людей на Майдан. А це на інавгурацію йде четвертий, колишній президент України Віктор Янукович. Перед ним зачиняються двері до парламенту. Потім, замість того, щоб покласти посвідчення президента на спеціальну подушку, де воно має лежати, Янукович ховає його до кишені. Закінчують інавгурацію державним гімном, і тут виявляється, що новообраний президент Віктор Янукович не знає слів. За 4 роки потому до парламенту на інавгурацію йде 5-й президент – Петро Порошенко. Його зустрічають солдати почесної варти. Один з них мліє, коли Порошенко проходить поруч. Урочисте засідання з нагоди інавгурації президента тривало менш як годину. Прем'єр-міністр України подає у відставку. Володимир Гройсман повідомив про це на брифінгу 2 години тому. За Конституцією України, за прем'єром у відставку йдуть і всі міністри. Ось як Гройсман прояснив своє рішення. Після того, як був обраний новий президент, я запропонував президенту, парламенту, щоб ми спільно сформували новий порядок денний і дуже швидко почали приймати рішення, які зроблять Україну сильнішою. Президент обрав інший шлях. І я вважаю, що він сьогодні своєю заявою взяв на себе всю відповідальність перед тими загрозами майбутньому, які є на порядку денному. Володимир Гройсман на посаді прем'єр-міністра з 14 квітня 2016 року. Йому 41 рік і він наймолодший голова Кабінету міністрів за часів Незалежної України. І тим часом голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна звернувся до президента України Володимира Зеленського призначити нового очільника області. Сьогодні під час брифінгу Степан Барна розповів, що заяву про звільнення написав 18 травня і подав президенту України Петру Порошенку. За його словами, вона ще не підписана. Окремо хотів звернутися до новообраного президента України Володимира Зеленського з тим, щоб він в найкоротші терміни визначився з кандидатурою, котра буде очолювати Тернопільську область. Чому це важливо? Це важливо з кількох причин. Перше, з 1 липня починається в нас період ЖДИВ і необхідність виникає організації самого процесу. Друге, з 1 липня вступає в дію другий етап реформи медицини, котра передбачає зміна формату роботи саме вторинного рівня надання медичних послуг, що може викликати певні проблемні питання. Третє питання – початок навчального року. Степан Барна повідомив, що перебував на посаді голови облдержадміністрації 4 роки, 1 місяць і 18 днів. Прес-секретар і радник голови Мар'яна Юрик повідомила, що Степан Барна виконуватиме обов'язки голови облдержадміністрації, допоки не призначать нового керівника області. Також заяви на звільнення написали голови облдержадміністрації з Житомира, Сум, Одеси, Львова, Закарпаття, Рівного, Чернігова і Миколаєва. Наркотиків на 400 тисяч гривень вилучили поліцейські у 5 жителів Тернополя і району. Про це сьогодні повідомив керівник обласного підрозділу протидії наркозлочинності Михайло Демида. За його словами, ці особи протягом року заробляли на продажі марихуани, амфетаміну, а також торгували таблетками екстазі. Затримали наркоторговців 16 травня. Окрім наркотиків, правоохоронці вилучили 2 одиниці травматичної зброї, ваги та інші приладдя для наркоторгівлі, а також 1400 євро і 15 тисяч гривень. Двох учасників
затримали та обрали їм запобіжний захід, арешт з правом внесення застави, по трьох інших особах рішення поки що немає. Усім інкримінують статтю 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Позбавлення волі на строк від 4 до 8 років, повідомив керівник обласного підрозділу протидії наркозлочинності Михайло Демида. Більше інформації про подію речник Нацполіції області Сергій Крета пообіцяв надати нам завтра, тож слідкуйте за оновленнями щодо події на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Три аптеки Тернополя відпускатимуть інсулін в борг. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Тернопільської міськради Ростислав Левчук під час сьогоднішнього брифінгу. Йдеться про інсулін, який мали видавати хворим безкоштовно за рахунок бюджетів. За словами Ростислава Левчука, держава недофінансовує програму забезпечення безкоштовним інсуліном, тому виникають проблеми з його утриманням. У Тернополі, де 1300 інсулінозалежних хворих, на річну закупівлю інсуліну потрібно 13 мільйонів 200 тисяч гривень, 4 мільйони компенсувала держава, два виділили з міського бюджету Тернополя. Виявилося, що фінансування на програму «Інсулін» покриває всього-навсього 30% від потреби тернополян. Тому виникла проблема проплати фінансування за препарати інсуліну. І на сьогоднішній день вже місто двічі дофінансовувало програму забезпечення тернополян інсуліном по мільйону. І станом на сьогодні ми маємо домовленість з трьома аптеками, які відпускають інсулін авансом з подальшим розрахунком за відпущення препарату. Це аптека 126, це аптека 3І. Ми звернулися з гарантійними листами. Це дві аптеки 3І, просто за різними адресами – вулиця Шпитальна і вулиця Просвіти. І 126 аптека – це на території 2-ї міської лікарні. На сьогоднішній день є проект рішення на найближчу сесію міської ради про звернення новопризначеного президента щодо вирішення проблеми з інсуліном в місті Тернополь. За словами начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимира Богойчука, не вистачає безкоштовного інсуліну тільки в Тернополі. На сьогоднішній день у нас немає проблем з іншими районами, тому що, як правило, кожен район, коли приймав бюджет або коли там вносили зміну до бюджету, сесії районної ради приймали рішення і чи на півроку, чи на квартал, що дофінансовували саме по цій програмі. Тому у нас єдине є сьогодні найбільше на звернення – це по місту Тернополю. Багато є звернень з того приводу, що люди не всі отримують. І дуже важливо те, що тих 40%, ще 60% мало би дофінансувати якраз саме місто Тернополь, саме бюджет міста Тернополь. Сьогодні о 17-й годині ми зателефонували в аптеки Тернополя, у яких, за словами Ростислава Левчука, можна безкоштовно отримати інсулін за рецептами. В аптеці 3І Тернополя, що на вулиці Шпитальній, працівниця Христина, яка не назвала свого прізвища, повідомила, безкоштовний інсулін за рецептами вони не видають. Пояснила, у травні вони видали в борг інсуліну на суму 150 тисяч гривень. Поки міськрада не сплатить заборгованість, інсуліну більше не видаватимуть. В аптеці 3І, що на вулиці Просвіти, працівник аптеки, який не назвав себе, повідомив, що у травні інсуліну в борг видали на суму 75 тисяч гривень. За безкоштовними рецептами цей медичний препарат наразі не видають. І в аптеку номер 126, в якій мають видавати безкоштовний інсулін, додзвонитися нам не вдалося. На Тернопільщині 4900 інсулінозалежних хворих. Для області на річну закупівлю цього препарату держава виділила 16 мільйонів. Це 40% від необхідної суми. Не вистачає ще 18 мільйонів, повідомив Володимир Бугайчук. І для 45 учнів Тернопільської школи номер 26 провели перший урок мужності. Це відкритий урок, на якому до школярів приходять військовослужбовці. Під час цього заходу вони розповідають про службу в зоні операції Об'єднаних сил. Детальніше в сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося у Тернопільській школі номер 26, де військовослужбовці Анна Чорна і Василь Бойко проводять відкритий урок. Вони розповідають про події на сході для учнів 7-8 класів. Під час уроку військовослужбовці показали дітям відео з російсько-української війни. А скільки часу ви вже на війні служите? В армії з 14-го року. Ну, я учасник Майдану, і почали хлопці гинути, і пішов в армію. Спочатку служив 25-й. Високомобільній бригаді Дніпропетровській.
Там ми були більшості на Пеляді, тобто безпосереднє зіткнення з ворогом. 13-річна Ілона Федишин розповіла, що дізналася під час уроку мужності. Я дізналася, що це дуже складно і що воєнним дуже важлива наша підтримка. І що ми дуже раді нашим подарункам. Ми їм надсилаємо різні малюнки на свята, гостинці різні. 28-річна Анна Чорна навчалася в педагогічному університеті на факультеті фізична реабілітація. У 2017 році підписала контракт зі Збройними силами України. Вона старший бойовий медик. У травні повернулася зі сходу. Для нас, для військовослужбовців, це перш за все підтримка, відчуття дому, відчуття тепла. А для дітей, я думаю, це досвід, який їм в майбутньому пригодиться, оскільки вони зустрічаються з людьми, які їм розказують свій життєвий шлях, свій бойовий досвід. У семикласниці Катерини Кійовчик батько Максим, ветеран АТО, він був на сході з 2014 по 2016 рік. Він для мене є героєм, тому що він допомагає іншим. Він, коли він був там, що розказував мені, що як вийдів стару бабусю, вчить, її майже підстрелили, він її поміг і отримав сам поранення. Вони всі захищають нашу вітчизну, допомагають нам. Керівник військово-патріотичного виховання Марія Пелех від січня відвідує військових у Львівському госпіталі. Розповідає, возить малюнки та солодощі, які збирає разом із учнями. Насправді діти дуже хочуть і прагнуть спілкування з нашими військовими, адже вони хочуть з перших уст почути, що відбувається в їхній країні. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів про проведення уроків мужності в школах міста. В рамках військово-патріотичного виховання з учнівською молоддю військовослужбовці проводять по школах, по навчальних закладах уроки мужності. Присвячені вони цьогорічному святу, яке ми будемо відзначати, щорічному святу. А саме 23 травня – День Героїв. Це, власне, перша школа номер 26 міста Тернополя, яка зголосилася, яка запросила. І ми, згідно плану патріотичного виховання, маємо другу школу наступну, це буде 23 числа. Ну і далі вже по планах по школах, по навчальних закладах підемо також до дітей. Урок тривав годину. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день. Разом із вами розпочинатиме моя колега Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.